Усі дільниці відкрилися вчасно, передобідня активність громадян характерна для нашої області. В Комітеті виборців України оприлюднили інформацію про перші 4 години голосування на Хмельниччині. В 10-й годині десь приблизно була явка процентів 10. Сьогодні десь явка на цей момент нашої прес-конференції, явка в містах десь приблизно до 25%, а в селах трошки нижча. Утім, не усе було так безхмарно. У Городку і в Кам'янці-Подільському вибори були під загрозою. Там ледь встигли вчасно надрукувати бюлетені. Городоцька виборча комісія друкувала вночі бюлетені в Чернівцях. І за ніч вони їх надрукували, за ніч вони їх привезли в Городок і встигли роздати по дільничих виборчих комісіях. Це дуже ризикована практика. І можна було просто не встигнути. Дороковували бюлетені, як по всій Україні, можливо, ви помітили, і були, значить, дуже багато випадків, що додруковували бюлетені, так і в нас тут передруковували, в Кам'янець-Подільська комісія додруковувала 1600 з лишнім бюлетенів. От. Але будемо вважати, що ця напруга з цими бюлетенями якось пройшла благополучно. Комітетчики кажуть, головний біль цьогорічної кампанії – некваліфіковані члени виборчкомів. Через нове і суперечливе законодавство комісії сформувалися із поспіхом і з мінімальною кількістю членів. Після того, як дільничі комісії були сформовані, дуже багато було замін. І замін було не тільки членів дільничої комісії, а мінялися керівництво дільничої комісії. Деякі члени дільничої виборчої комісії не знають, куди вести протоколи. Станом на 12-ту годину спостерігачі від Комітету виборців України не зафіксували жодного випадку прямого підкупу виборців. Однак непрямий підкуп під час агітаційного процесу буйним цвітом процвітав на Хмельниччині. Кандидати і партії вдосталь розважили електорат безкоштовними гуляннями під партійною символікою, кажуть в КВУ. Це організація концертів і виступів безплатних, організація екскурсій з безплатним обідом і з безплатним проїздом туди і назад до місця екскурсії. Це, значить, такі випадки були неодноразово. Вони спостерігалися по всій області. Загалом ж в комітеті кажуть, усі виявлені порушення кардинально не вплинуть на хід голосування.